Перед тим, як ковбасні вироби набувають апетитного вигляду, має відбутися чимало етапів технологічної і термічної обробки сировини. Неймовірно, але факт – у ковбасі таки достатньо м'яса. Воно потрапляє на виробництво безпосередньо від українського виробника, здебільшого з фермерських господарств. Оперативно м'ясо розробляють та сортують. На підприємстві «М'ясополісся» наголошують – переробляють лише за новими стандартами. Саме головне – заботиться о здоров'ї наших потребителів. Ми внедряємо і розробляємо систему ISO 22000 і систему HACCP. Эта система предназначена для еще дополнительного контроля качества и безопасности. Самое главное – безопасности продуктов питания. Але у ковбасних виробах таки є підсилювачі смаку. Проте і вони виключно натуральні. Це звичні спеції. Технолог Ольга Кияниця охоче демонструє усю палітру ароматів і навіть дає поради. Спеції ми використовуємо натуральні, крупні, використовуємо молоті і екстракти спеції. Це всі натуральні спеції. Можете подивитися состав, тільки натуральні спеції. Еще для наших потребителей хочу дать совет, как проверить мускатный орех, качество мускатного ореха. Для этого вам необходимо взять немного мускатного ореха в горсть и расправить. Если комочек плотный и не рассыпается, это качественный мускатный орех. Если же он превращается в пыль, это некачественный мускатный орех. Это говорит о том, что в мускатном орехе сохранились масла, которые так имеют такой приятный аромат и очень полезны для нашего здоровья. Если он же рассыпается, то там уже нет эфирных масел. Але не спеціями єдиними можна утримувати виробництво на належному рівні. Високі технології дають якісний результат, а відтак – успішний збут продукції. З торговельних мереж повертається незначний мінімум ковбасних виробів. Часто задають питання наші споживачі, що ви робите з тою продукцією, яка вам вертається. Повинен запевнити їх, що ця продукція не йде на повторну переробку, як багато хто думає. Під строгим ветеринарним контролем на підприємстві працює офіційний ветеринарний лікар. Підприємство заключило ряд договорів з заводами по утилізації ветеринарними. Ця продукція направляється їм для переробки на корм скоту. В цілому ж підприємство «М'ясополісся» є перспективним і успішним. За результатами діяльності, це один з економічних флагманів Житомирщини. Не дивлячись на те, що в цілому по Україні спад промислового виробництва був досить значний, «М'ясополісся» закінчило за результатами роботи в 2012 року з приростом в 17% свого виробництва. Такого показника досягнуто за рахунок активної співпраці із всеукраїнськими торговельними мережами. Це «Метро Кеш енд Керрі», це з торговою маркою «Фуршет». Ми працюємо також з «Білими», ми працюємо з рядом інших великих мереж, які дозволили нам, незважаючи на дуже важкі умови співпраці з цими підприємствами, дозволили нам підняти обсяги продажів на зазначений відсоток, на цілих 17%. Стати партнерами було непросто, зізнається Олексій Потебня. Для цього виробничий процес представники торговельних мереж ретельно вивчали, контролювали і, власне, дегустували продукцію. Втім, на підприємстві, зазначають, орієнтуються на найвибагливішого дегустатора – споживача. А підтримка іміджу якісного продовольчого бренду – то незмінний стиль роботи.